Саме тут, у нашій частині Європи, на землях наших народів і, що важливо, в пам'яті людей відбувається протистояння між двома формами ставлення до людей, ставлення до суспільства. Є наша з вами модель, коли люди, коли нації, культури мають значення, і є модель, що вкорінилася на сході від нас і яка вже впродовж століть приходить до нашого з вами дому з презирством і з війнами проти всього, що нам так цінно. Європі немає що обрати, крім однієї з цих двох моделей. Тільки такі є варіанти: свобода або залежність. І наші народи знають це найкраще. Саме тому ми можемо бути різкими, коли говоримо, що європейського захисту недостатньо. Кожне зволікання має наслідки. Захищеність життя білорусам ще треба здобути. Поки що білому шпіцу Лукашенка залишено більше прав, ніж народу Білорусі, на жаль. Був шанс у 2020 році, щоб це змінити, і, я впевнений, буде ще шанс. Але тоді підтримки для Білорусі було просто недостатньо. А тепер ми усі відчуваємо, наскільки складніше, наскільки дорожче, наскільки небезпечніше стало для усіх через залежність Білорусі від Москви. Залежність, що не стає меншою. Оператори російських реактивних шахедів працюють по Україні, в тому числі з території Білорусі. Зв'язок для ударів підтримується з території Білорусі. Росія використовує Білорусь як полігон для шантажу Європи і світу арешниками. Промисловість Білорусі працює на російську війну, а торговельні зв'язки допомагають Путіну купувати компоненти, які потрібні, щоб будувати загрозу проти усіх нас в Європі. Саме тому для Європи важливо не втратити жоден з народів, які живуть свободою. Саме тому для Європи критично не втрачати час. Саме тому ми усі в Європі кожен день маємо працювати на сильну Європу. Повстання білорусів мало перемогти у 2020 році, щоб загроз зараз звідти не було. Європа і світ мали б підтримати народ, який повстав. І історія була б іншою, безпечнішою. Так само ми можемо сказати про січневе повстання і про інші виступи народів, які не були підтримані іншими державами десь поруч. У підсумку історія карає тих, хто залишається осторонь. Євросоюз є. І сильніше щороку. Сполучені Штати, Канада, Японія з нами. І наш заклик, щоб це єднання було ефективним на 100%. Не наполовину, не на кілька місяців з року, не до наступних виборів в тій чи іншій країні Європи, а на 100% ефективно. Не стільки, скільки не шкода, не стільки, скільки можемо, а стільки, скільки спрацює. Так, щоб загрози Європі і кожному з наших народів просто більше не було. Політики Європи повинні цінувати той факт, що вони представляють вільні та незалежні держави, що їм не доводиться бути зараз командирами повстань проти імперій чи проти окупантів. Зарано розслаблятись в Європі, коли російська воєнна машина не заглохла, а диктатори поруч з Європою не слабшають. Вони усі дивляться на Європу, дивляться на нас, як на здобич. Європа заслуговує бути сильною, бути вільною, і наше гасло з вами за нашу і вашу свободу точно спрацює.